Цьогорічне бабине літо запам'ятається майже літньою погодою. В середині місяця максимальна температура повітря сягала 21-24 градусів тепла. Зараз активний циклон і його атмосферні фронти, що переміщуються з північного заходу, зумовлять короткочасне погіршення погодних умов. Прийдуть дощі, вночі місцями з мокрим снігом, вітер поривчистий до 15-20 метрів за секунду, вночі, можливо, подекуди до 25 метрів за секунду. Температура повітря вночі в межах 0+5, в день 4-9 градусів вище нуля. Надалі з 26 і до 29 жовтня погода покращиться, послабшують опади, йтимуть уже не повсюдно, вітер ослабне до помірного і температура підвищиться вночі поступово до 6-11, в день до 14-19 градусів тепла.